Зеленський Охон через учасників збройних від України, Білорусі і Молдавії. Ну, також хотілося б поговорити о Москві, тому що це новий, інтересний, дуже динамічний спорт, який, не побоюся цього слова, я привіз в Україну, отримав офіційний сертифікат від Міжнародної Федерації, а тому, що я представитель Москві на Україні. Був в цьому році проведений перший відкритий чемпіонат Запорізької області. Це перший ліцензіоване соревнування по мотоциклам в Україні, яке було акредитовано Міжнародною Федерацією. Інформація про них з'явилася на сайті Міжнародної Федерації мотоциклів, а також всі соревнования проходили в єдиній організації Міжнародної Федерації мотоциклів. Тобто ви розумієте, що цей результат став достатньо високим. Федерация мотоциклинга достаточно мощно набирает обороты в России. Представлена она уже более 40 разных стран и континентов. В прошлом году прошли первый чемпионат мира по мотоциклингу, где были представлены 36 стран и 5 континентов. География очень широкая, это было и США, и Бразилия, и Япония, то есть страны.